Незламний, нескорений дух українського народу. На Закарпатті представили унікальну філателістичну виставку в рамках Всеукраїнського патріотичного заходу. Автор заходу – відомий філателіст Олександр Канівець. Його виставка складається з двох експозицій – «Україна. Єдина країна» і «Останнім шляхом Тараса Шевченка», присвячена Великому Кобзарю. Першу презентацію провели в Центрі Європи, селі Діловому Рахівського району, в еколого-освітньому центрі. Місце проведення виставки обрано не випадково. Це символічна локація. Якщо брати Рахівщину, то я вже разів 5-6 приїжджав на Рахівщину з виставками і в приміщенні райдержадміністрації, в холі проводив і в світлиці проводив, там де будинок культури на першому поверсі, тому що Рахівщина іноді заміняє окрему область, якщо брати Велич. Чому? Це не то, що мені хтось підказує, це я так розумію. Гуцульська республіка – раз, географічний центр Європи – два і Говерла – три. Де Велич, тим паче, найвеликий по території район України – Рахівський. На Закарпаття відомий філателіст прибув у суботу 21 травня і перебував у селі Ясіня Рахівського району. Виготовили два конверти, присвячені гуцульським діячам. Дмитро Климпуш – це активний учасник Гуцульської республіки і командант Карпатської Січі, а Степан Клочурак – це президент Гуцульської республіки. Вже з понеділка я приїхав в Рахів і виготовляв поліграфічну продукцію, конверти, узгоджували все це, реєстрували. Побував безпосередньо в Діловому на пошті, відправлення зробив географічний центр Європи, в Квасах побував. Ну і багато оформив поліграфічної продукції, конверти в Рахові, здійснював відправлення, тому що це для історії України. Контрольні примірники подарував і для територіальної громади Рахова, і для відділу культури. Сьогодні Закарпаття стало надійним тилом України. Тут злагоджено працюють волонтери, приймають гуманітарні вантажі і відправляють їх до гарячих точок. А також закарпатці надають прихисток вимушеним переселенцям, відзначає Олександр Канівець. Через що я дуже з великою шаною, як кажуть, до людей приїхав, щоб і вам і свято подарувати, і щоб додаткові зернятка патріотизму проросли в наших серцях, тим паче, що і Рахівщина, і Закарпаття – це центр волонтерства, центр надання допомоги біженцям, надання людям прихистку, це, як би мовити, тил передової, і тут дуже патріотичні люди, і я схиляюся перед вашою мудрістю, життєвою, вашою духовністю, вашим патріотизмом. Виставка Олександра Канівця присвячена нескореному, незламному українському народу. Під час повномасштабної війни це є як ніколи актуальним. Після проголошення незалежності України була кругла дата у 2011 році – 150 років смерті і перепоховання Тараса Шевченка. Автор виставки закарбувався своїй творчості, ба більше, пройшов шлях художник Великого Кобзаря. Художник має намалювати картину, автор може скласти вірш, поет, книжку написати, сфотографувати, але поденно, а то й погодинно відтворити можна тільки календарним поштовим штемпелем. Це ніхто заперечувати не буде, тому що то є марки, знаки державної поштової оплати, а календарний штемпель – це державний штемпель, який фіксує конкретну дату відправлення поштової кореспонденції. І так сталося, що я був організатор міжнародного історичного походу реквіму «Останнім шляхом Кобзаря», який проходив безперервно з Санкт-Петербурга, Смоленського кладовища і до Канева на Чернечу Тарасову гору. Також похід реквієм продовжили на тиждень і відвідали місця проживання Шевченка і його родини на Черкащині. Кінцевою точкою став Національний музей-заповідник «Батьківщина Тараса Шевченка» в селі Шевченкове. Провести це одне, потім треба було зібрати, систематизувати поштову кореспонденцію і підготовити експозицію. Сказаною виставкою з 2012 року і до даного часу я вже провів виставку в усіх областях України, крім Миколаївської. Але я думаю, що з Віталієм Кімом ще зустрінемося, проведу і в Миколаєві, і в районах області. Друга частина виставки – «Україна. Єдина країна». Це 27 марок, 24 області України, Автономна Республіка Крим та Севастополь. Відомий філателіст відвідав кожну область України. А як єдине показати всю Україну з цими марками? Провести всеукраїнську поштову естафету.
Я виступив на 4-му з'їзді Асоціації філателістів України в 2007 році. Ну, мене не дуже підтримали в тому, що це не здійснено, неможливо таке зробити. Якщо дав слово, я це зроблю. І починаючи з 24 серпня 2008 року, по 4 жовтня 2008 року безперервно була проведена всеукраїнська поштова естафета, щоб як єдине ціле показати велич України. Всі областя, що ми єдина країна і нас ніхто не розділяє. Ділить і хоч якось би частину відділити від України неможливо. Також на виставку Олександр Канівець перевіз унікальні прапори. Прапори я привіз з блокпостів безпосередньо з Київської області, з Київщини під час військових дій. Це є офіційні прапори, які передали в Національний музей-заповідник «Битва за Київ» 43-й рік, який теж був обстріляний. Хоч там практично російська армія показана. Вони навіть і там є капличка Григорія Зброєносця, вони цю капличку, фундамент снаряд попав. Десь 5-6 ракет по території заповідника випустили. Урочистий захід в центрі Європи в селі Ділове доповнили талановиті учениці Рахівщини, що декламували вірші. Вікторія Пугач, учениця загальноосвітньої школи номер 1 міста Рахова, зачитала уривок із поеми Тараса Шевченка «Гайдамаки». Вона виконала вірш до частини виставки, приуроченої Великому Кобзарю. Якби я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову вдвоє, втроє витерпіла за єдине слово. Вибачай, моя голубка, може я грішила? Може Бог за те й карає, що я полюбила? Я вважаю, що Шевченко, він завжди актуальний, я люблю його читати. Знаю його багато віршів, займаюся цим з дитячих років. І я думаю, що потрібно було підтримати сьогодні людину. Анна Конопльова, учениця Центру науково-технічної, дитячої та юнацької творчості, продекламувала вірш «Горять книжки» Надії Красоткіної до експозиції «Україна. Єдина країна». В Криму горять книжки, вогонь до неба. Там українські палять все, що є. Бо українська мова їм не треба. У них сьогодні власний суржик є. Я захотіла взяти участь в цій виставці, тому що зараз, ну як ніколи, треба підтримати наш дух, ну і нашу культуру. Наші емоції, нам сподобалося тут, цікаво. Виставка дуже цікава. Чимало відвідувачів прийшло переглянути виставку «Незламний, нескорений дух українського народу». Олеся Волощук, директор Центру дитячої творчості Рахівської міської ради, прийшла на захід разом із своїми вихованцями. Сьогодні отримала масу задоволення і, чесно кажучи, дуже захоплена тим, що як людина може бути віддана така цій праці, об'їздити всю Україну, скільки це потрібно мати терпіння, скільки потрібно мати наснаги, щоб це зробити і довести до кінця. Це дійсно справжній патріот. І я бачу, хоч я люблю Шевченка, але стільки, як зробив сьогодні пан Олександр, так? Це може зробити не кожен. Олександр Канівець організовує виставку на Рахівщині не вперше. Це важливо для культурного життя регіону. Тим паче, що експозиції представлені у самому центрі Європи. Це унікальна можливість, представлена нам, що ми символічно це робимо, підкреслити незборимість і об'єднання нашої рідної України і непереможність нашого народу. І віра в перемогу, і знаємо, що точно ми переможемо. Наступну виставку представили глядачам у Рахівській районній державній адміністрації. Оглянути експозиції зібралися культурні діячі, вчителі і зацікавлені творчістю рахівчани. Для відвідувачів в Рахівській РДА виступив аматорський народний вокальний чоловічий квартет «Кучеряві хлопці». Виконали державний гімн України і ряд композицій. До
Окрім цього, Олександр Канівець презентував виставку на Івано-Франківщині. Незабаром експозиції представлять і в інших регіонах нашої країни.